І наостанок ще більше цікавинок. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі завершили літній сезон та анонсували новий 87-й. На глядачів чекають прем'єри на камерні, малі та великих сценах, вистави під відкритим небом, а також фестивалі. Введення карантинних обмежень внесли корективи в роботу театрів. Багато із запланованого довелося переносити на більш підходящий час або змінювати формат. Не дивлячись на такі складнощі, в російському драматичному театрі не залишили глядача без цікавинок. За минулий сезон там пройшли вистави, просто небо, відкрили єдиний в місті музей театру тощо. Було багато фестивалів, проєктів не онлайн, як багато зараз, а офлайн. Фестиваль «Молоко», джазові вечора і Тетяни Орлової, і Володимира Алексєєва. І завершимо ми 4-й літній театральний сезон в цьому році по традиції концертної програми Володимира Алексєєва. Це буде театралізований проєкт, це те, що інтересно і необычно. До деяких фестивалів акторам доводилося готуватися онлайн. Роботу ж театру тим часом повністю переформатували під проведення невеличких заходів. Вечір Леоніда Утесова, який состоїться в новому сезоні, режисер Константин Гросман. Это вечер памяти Ефросинии Зорницкой, о которой говорил Артем Александрович. Это концерты к Дню Незалежности, два концерта к Дню города и к Дню области. Мы стараемся как можно больше привлекать наших актеров в їх разноплановій роботі. Вже цими вихідними актори покажуть виставу на фестивалі «Осінній театрон». Пройде він в городищі Дикий Сад. Там ми будемо показувати спектакль «Урок вдовам» Жана Кокто. Попробуем поработать под открытым небом на руинах настоящих древнего города. Вересень в акторів театру видасться насиченим. 8 та 9 числа трупа відправиться на гастролі до Херсону. А вже 16 вересня в російському художньому драмтеатрі відкриють сезон на малій сцені моноспектакли. Для наймолодших глядачів готують дитячу кімнату акторських професій з багатьма цікавинками. На відвідувачів також чекає маса інших сюрпризів, які поки що тримають в секреті. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».